Дмитро Чижевський в 48-му році в Австрії випустив книжку, яка називається «Культурно-історичні епохи». Я думаю, що така сама культурно-історична епоха прожита і створена в Олександрії сім'єю Чижевських. Ми знаємо Івана Костянтиновича Чижевського як земського діяча. Він був, оскільки землевласником Олександрійського повіту, і мав можливість обиратися гласним Олександрійського земського зібрання. І ми бачимо його в списках, починаючи з 1901 року. Коли Чижевські звернули увагу на те, що в громадській бібліотеці немає дитячої літератури, то вони взяли частину своїх книг дитячих, журналів і віднесли в громадську бібліотеку. Торік в Олександрії відкрили окремий підрозділ міського музейного центру «Будинок Дмитра Чижевського». Створили його в історичній будівлі, де провів дитинство відомий науковець-енциклопедист, культуролог-славіст, філософ Дмитро Чижевський. Таким чином в місті привернули увагу не лише до відомої постаті, а й до його родини. Про те, яку ж роль у формуванні особистості майбутнього науковця та розвитку краю відіграли батьки Іван Чижевський та Марія Єршова-Чижевська, говоримо з місцевими краєзнавцями. Іван Константинович і Марія Дмитрівна, батьки Дмитра Чижевського, прожили тут четверть століття. І можна сказати, що це була окрема епоха. Їхній син Дмитро Чижевський в 48-му році в Австрії випустив книжку, яка називається «Культурно-історичні епохи». Я думаю, що така сама культурно-історична епоха прожита і створена в Олександрії сім'єю Чижевських і тим колом людей, з якими вони дружили, з якими вони співпрацювали. Найбільш тривалий період з 1904 по 1923 роки родина Чижевських проживала саме у будинку, де зараз і працює музей Чижевського – на розі вулиць Бульварної та Центральної, нині Шевченка. У 90-х роках минулого століття на будинку Чижевського встановили меморіальну дошку. Але в ній є суттєва помилка. Тут написано, що Дмитро Чижевський не лише проживав у цьому будинку, а й народився. Хоча насправді відомий науковець у майбутньому народився на іншій вулиці, теж в Олександрії, але на Козначейській. Нині це 6 грудня. А в цей будинок родина Чижевських переїхала лише у 1904 році, коли хлопцеві було вже 10 років. Будинку працівникам музею вдалося максимально відтворити епоху Чижевських в Олександрії. Це роки, коли для родини настають найкращі часи після важких випробувань, що пережило молоде подружжя через причетність Івана Чижевського до народницького руху. Ув'язнення в Петропавловській фортеці. Декілька місяців в психіатричній лікарні, здавалося б, могли зламати будь-яку людину і перекреслити її біографію, репутацію. Але те, що переїхавши з Вятки, де вони відбували заслання, спочатку на хутір Секретарівка, а потім в Олександрію, Іван Константинович займав найвищі посади. Родина Чижевських мала землі на території Олександрійського повіту неподалік Нової Праги. Це дало право Івану Чижевському обиратися гласним Олександрійського земства. Він був, оскільки землевласником Олександрійського повіту, і мав можливість обиратися гласним Олександрійського земського зібрання. І ми бачимо його в списках, починаючи з 1901 року. Крім цього, завдячуючи одному із документів 1905 року, хоча в деяких спогадах його доньки Марії Чижевської і Морозовської вказаний 1906 рік, що він був членом Олександрійської земської управи. Іван Чижевський також був головою екзаменаційної комісії з відбору учнів до шкіл повіту. Особливу увагу у своїй роботі приділяв розвитку освіти і медицини. За час його каденції були збудовані такі школи, як 3, 4, 6, 8 школи. Приміщення цих шкіл, до речі, зберігаються і зараз. На території міської лікарні було збудовано декілька лікарняних корпусів і водонапірна башта. У ті ж роки на території всього повіту було започатковано показ слайдів за допомогою проєктора «Чарівний ліхтар».
Це було не тільки в бібліотеці, в громадській бібліотеці міста Олександрії, це було по всьому повіту такі читання з показами таких картинок з історії, з географії. Ці слайди, вони були, виготовлялися окремо не на плівці, а якби на склі малювалися. У часи, коли Чижевський служив у земстві, розпочалося будівництво нового приміщення земської управи, що у кількох метрах від будинку Чижевських. Ця історична будівля зберіглася до сьогодні. Втім, виявляється, Іван Чижевський не працював у приміщенні земської управи, що збереглося до сьогодні. А місцем його роботи була будівля, розташована приблизно на ось цьому місці, теж поруч з будинком Чижевського, і була зруйнована у роки Другої світової. Зараз тут знаходиться 4-поверхова будівля. За словами краєзнавців, Іван Чижевський мав прогресивні і подекуди опозиційні погляди. А архівні документи свідчать, що у 1913 році він був членом вже не земської управи, а міської думи, яку він у 1917-1918 роках навіть очолював як міський голова. Земства в той період свого розквіту, можна сказати, це паростки оцього місцевого самоврядування, якому, на жаль, в імперії не дали розвитися і розквітнути. Він був в опозиції, так само, як його син, але дуже багато працював для людей. В 1910 році його виключили з членів управи за те, що він не проголосував бюджетне питання по фінансуванню поліцейського відділку. До 1911 року Іван Чижевський був головою батьківського комітету чоловічої гімназії, куди саме завдяки ґрунтовній підготовці з боку батьків одразу до другого класу вступив син Дмитро. Про період навчання у цьому закладі розповідає картина заслуженого художника України Олександра Охапкіна, що зараз прикрашає стіни будинку Чижевського. Вечір прийшов, він готується до уроків. В нього велика бібліотека. В нього поруч стоїть телескоп, адже Чижевський дуже цікавилися астрономією. На колінах у нього лежить книжка «Тонко заточений олівець». Він знає, що час швидкоплинний, і тому біля нього годинник. Гляньте, він сидить в кріслі пурпурового кольору. Пурпуровий колір – це колір царів. Ця людина стане в майбутньому видатною особистістю. Щось сталося? Мама Дмитра Чижевського, Марія Дмитрівна, у питаннях щодо виховання дітей радилася зі столичними лікарями, регулярно отримуючи поради у листах. Втім, її уваги вистачало і на інших дітей. Марія Дмитрівна Чижевська була за своїм фахом художницею. У школі Чиркіна, пізніше це четверта школа була, вона була викладачем. І деякий час вона була попечителем цієї школи. Свої знання та навички з живопису Марія Чижевська передавала талановитим дітям. Була ученицею Ілії Рєпіна, художницею, і за його порадою вона віднаходила в Олександрії талановитих дітей, яких навчала, їм давала ази малювання. І серед її учнів ми знаємо і відомих художників. Вікторія Білаковська – це із художників, Зейтман. Він був фізиком, науковцем, але також впродовж свого життя не полишав саме ті навики, які отримав у дитинстві. Саме родина Чижевських заснувала дитяче відділення при громадській бібліотеці, і певний час Марія Дмитрівна завідувала ним. Коли Чижевські звернули увагу на те, що в громадській бібліотеці немає дитячої літератури, то вони взяли частину своїх книг дитячих, журналів і віднесли в громадську бібліотеку, зробили такий подарунок. Таким чином родина Чижевських стали засновниками Олександрійського відділення дитячого в громадській бібліотеці. Іван і Дмитро Чижевські захоплювались астрономією. Їх дослідження у своїх працях використовували науковці. Батько і син були членами російського товариства «Міроведіння», про що свідчить один зі звітів організації. Це звіт за 1917 рік. І серед членів цього товариства є прізвища Дмитра Івановича Чижевського і його тата
Івана Константиновича. Тут зазначений їхня домашня адреса. Сам будинок Чижевських в Олександрії стає осередком просвітництва і науки. В родині збиралися дуже часто друзі їхніх дітей, читали книги, обговорювали їх, писали есе і видавали навіть такий журнал, який називався «В часи досуга». І мама люб'язно, з великою любов'ю, з великою увагою розмальовувала цей журнал, так як вона була художницею. За кожен рік ці журнали зберігалися аж до 1941 року. А після 1941 року вони були просто втрачені, на превеликий жаль. На жаль, було втрачено майже все майно родини Чижевських, окрім хіба що самих стін будинку. Сім'я Чижевських залишила значний вклад в дореволюційній Олександрії. На жаль, ті ростки, які вони започаткували, радянською владою були знищені. Знищена бібліотека, власна, розпорошена їхня домашня, знищені фонди міської бібліотеки, до якої долучилася дружина Дмитра, мама Дмитра Івановича, дружина Івана Константиновича. І син в передмові до книги «Розстріляне відродження» Юрія Лавриненка безумовно мав на увазі і те відродження, яке намагалася зробити його сім'я в дореволюційній Олександрії. Зараз атмосферу Чижевських в їх будинку краєзнавці намагаються відтворити за допомогою артефактів тих часів, що дійшли до нас завдяки антикварам. Один з найцінніших експонатів музею Чижевського є збірник журналів «Путєводний огоньок», датований 1910 роком. Цей час співпадає саме з періодом навчання Дмитра Чижевського в Олександрійській чоловічій гімназії. А штамп на сторінках видання свідчить про те, що ці журнали належали саме цьому навчальному закладу. І, можливо, так як я зараз гортаю ці старі сторінки, колись гортав юний науковець Дмитро Чижевський.